Друзі, вітаємо вас на каналі Дніпрем. Сьогодні у нас забійна тема, точніше відбійна. Ми будемо говорити про відбійні молотки, а саме про моделі SH160, SH210AV та SH220AV. Я розкажу вам про їх відмінності, переваги та де їх краще застосовувати. А також буде екстремальний тест відбійних молотків від Юри. Це варто побачити. Тож влаштовуйтесь зручніше, а я починаю. Як завжди, я розпочну з меншої моделі, а саме SH160. Але хай його розміри не вводять вас в оману. Цей малюк дасть прикурити конкурентам, які більші за нього. Під його пластиковим покриттям схована якісна металева начинка та металевий корпус. Навіщо потрібні два корпуси? Справа в тому, що металевий корпус гріється, а пластиковий не дає опектись оператору. Потужність молотка 1600 Вт і сила удару 20 джоулів. Це дуже гарні показники при таких габаритах. Завдяки 3600 ударів на хвилину ви отримуєте чудовий результат при довбанні, розколюванні і розпушуванні матеріалу. Зекономити час та сили при роботі дозволяє патрон SDS Max. Піки, долота і інші насадки, які підходять під цей стандарт, будуть максимально легко і швидко змінюватись. Також є можливість зміни кута піки. Окрім таких вагомих переваг, є менші, але також важливі. Наприклад, фіксатор кнопки включення. Мережевий кабель 4 метри. Отвір із різьбленням для додаткової рукоятки по обидві сторони, що дає можливість працювати, змінюючи руку. Кейс для зберігання в комплекті. Цей молоток має універсальне застосування, адже він може довбити вниз, вбік та вверх завдяки своїм габаритам. Це дає можливість обробляти підлогу, стіни та навіть стелю. Технічні характеристики моделі SH160 ви можете бачити на екрані. Наступна модель – Дніпро-М SH210AV. Не дивлячись на його розміри, він приховує великий потенціал. Потужність 2100 Вт, сила удару 65 джоулів. І все це при 1850 ударах за хвилину. Вражає. Будь-який матеріал паде під його натиском. При всій його силі працювати з ним одне задоволення. Адже у нього вбудована спеціальна антивібраційна вставка. Вона знижує навантаження на оператора та забезпечує комфорт під час роботи. Додатково ергономічна прогумована рукоятка також гасить вібрації. Окрім усього, у нього присутні прогумований шнур 4 метри, фіксатор допоміжної рукоятки, патрон SDS HEX, кейс для зберігання в комплекті. Цей молоток вже підходить для професіоналів. Він здатний видавати максимальний результат при будь-якому навантаженні. Технічні характеристики відбійного молотка SH210AV ви можете бачити на екрані. Перед тим, як перейти до наступної моделі, пропоную перенестись до Юри. Він підготував для вас цікавий тест. Друзі, вітаю вас на каналі Дніпро-М. І сьогодні у нас такий трошки незвичний випуск. Ми вирішили приїхати на справжній такий випробувальний майданчик, на якому вже давно працюють нашими відбійними молотками, перевірити їх трошки, потестувати, провести якийсь невеличкий краш-тест. Друзі, зараз ми знаходимося на висоті приблизно 12-14 метрів, з якої ми проведемо краш-тест нашого перфоратору. Це 210-та модель. І зараз з моєї легкої руки цей перфоратор відправляється додолу. Можемо? Мені здається, він там ще пару каміння розбив, поки летів. Все, спускаємося і дивимося, що з ним сталося. Ну що, наш відбійний молоток впав. І зараз ми докажемо, що це саме цей відбійний молоток, який ми скидали. Дивимося серійний номер. Так, останні цифри 03837. Окей. Візуально в нього постраждала тільки ручка. Мабуть, на неї він і приземлився. А, кажуть, що це так і було. Так, це тільки резинка. Добре, витягаємо його. Так, добре, покажу ще раз, що це той самий відбійний молоток, серійний номер. Нагадаю, це було падіння з 12 метрів. І він продовжує працювати. На цій цікавій ноті від Юри пропоную перейти до фінальної моделі відбійних молотків – Дніпро-М SH220AV. Це найпотужніший на даний момент молоток. Його потужність – 2200 Вт, сила удару – 65 джоулів та видає 1900 ударів за хвилину.
І з такими показниками він зможе розпушувати, розколювати міцні матеріали, цеглу, асфальт, бетонні конструкції. Хоча він і більший за попередній молоток, але він також дуже комфортний. Ручка із системою антивібрація дозволяє прибрати до 40% всієї можливої вібрації. Начинка інструменту виконана за найвищими стандартами якості, і вона подовжить срок експлуатації відбійника. Цей відбійник подужує найбільш трудоміські та складні будівельні завдання. Він стане для вас вірним помічником, який ніколи не підведе. Технічні характеристики відбійного молотка Dnipro SH220AV ви можете бачити на екрані. Ну що ж, друзі, я вже знову на даху, ЦРС, висота 18 метрів, той самий відбійний молоток, той самий серійний номер. І зараз він полетить додолу. Нагадаю, що після попереднього падіння він увімкнувся, але ЦРС його ще чекатиме сюрприз у вигляді каменів, які полетять услід за ним. Поїхали. Оператор знизу готовий. І, я думаю, можемо. Трошки шкода насправді. А камені? Висипає. Ось сюди ж. Висипає. Воу. Давайте ще одну, там є ще одна. Трошки правіше, так, чуть-чуть, так. Отак. Ми його сьогодні доб'ємо. Трошки він з'їхав. Але окей, тепер нам треба спуститися і перевірити, чи він вмикається. Окей, зараз йдемо за нашим відбійним молотком, який впав вже з 18 метрів. Насправді, трошки складно тут до нього добиратися. Так, одразу бачу, що корпус зламаний. А я здогадуюсь, чого корпус зламаний. Так, давай одразу серійник покажемо. Так, серійний номер. ЗДЕ 041-907-0-380-37. Так, да, да, видно, що це він, видно, що це він. Окей, тримай. О, нас тут майстер візьме. І це все після такого падіння. Це все той самий відбійний молоток. Я думаю, що це справді серйозний краш-тест для цього малюка. І його ціна насправді дуже невелика в порівнянні з конкурентами. Як на мене, краш-тест пройшов просто неймовірно. Це, мабуть, один з найжорсткіших наших краш-тестів. І відбійний молоток Dnipro M210 витримав це випробування. А зараз я дам вам декілька порад по експлуатації відбійних молотків. По-перше, не забувайте про засоби захисту. При роботі обов'язково використовуйте захисні окуляри, маску та рукавички. По-друге, потрібно постійно контролювати рівень мастила у молотку. Зробити це можливо через спеціальні віконця на інструменті. При потребі доливайте нове. У відбійниках використовується мастило 10W40. І головне, пам'ятайте, будь-який з цих відбійників зекономить вам не тільки час на виконання роботи, а ще й гроші на його обслуговування. Адже ви отримуєте 3 роки сервісного обслуговування від Dnipro M. Посилання на молотки я залишу під цим відео. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал та соціальні мережі. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях під відео. Всім бажаю продуктивної роботи. До зустрічі!